Ну і повернемося ще до от теми конфлікту військового у Нагірному Карабасі. Пане Степане, дякуємо, що залишалися. Продовжимо це обговорення. Пані Надія, а як вам здається, от ну ми послухали Разумкова, ми дуже маємо стримане комюніке з МЗС. Чи якщо рухатись по паралелі, що Вірменія завжди погоджує так чи інакше свої зовнішньополітичні кроки з Росією, з іншої сторони, ми бачимо паралель з Баку, Анкара. Чи не було би правильно, можливо, Україні вже ухвалити рішення підтримати одну зі сторін? Чи все ж таки правильно зробили, що поки чекаємо? Україна так не вміє приймати рішення, навіть стосовно своєї подальшої долі, що я б радила б дійсно владі не лізти, не вмішуватися і тримати дуже обережну позицію стосовно всіх наших зовнішніх друзів і недругів. Не все так просто в Нагорному Карабасі. Дивіться, конфлікт 30 років, ну десь так. Час від часу мовчав, час від часу затихав. Зараз там зійшлося так багато геополітичних інтересів, що розбирати тут його можна цілу програму. В Вірменії, ми пам'ятаємо, перемогла вулиця, да? Тобто свого, якби, такий свій степенний, свого, такий, свого манеру Майдан, прийшов Пашинян. Але з Росією не порвали? Звичайно, ні. Але при цьому прийшло досить багато західних, як то кажуть, як і у нас, радників і так далі. Дивіться, я б зараз, от, напевно, радила зосередити увагу тільки на одному. Зрозуміло, що Турція підтримує Азербайджан, зрозуміло, що вона підтримує дуже відкрито і дуже войовничо. Ми бачимо риторику Росії, яка досить стримана, і знову ж таки заклики до миру. Але перший раз прозвучала фраза від Вірменії, саме від Пашиняна, що вони розглядають можливість визнати Нагорно-Карабахську незалежну республіку. Визнати. Дивіться, скільки є в світі невизнаних отаких от квазі-утворень. Це Абхазія, Осетія, Нагорний Карабах, Придністров'я, ЛНР-ДЛНР. Да? Це так от тільки наш такий оріол. Ми вже не беремо зараз навколо Росії усі. Так. Ми не беремо зараз Балканський конфлікт, і там вирішилось трохи все по-своєму. Ми беремо саме оріол пояса Росії. Якщо зараз буде, і причому треба помітити, що не признані ці республіки, ну, наприклад, от Нагорний Карабах, навіть Росією він не є визнаним. Якщо ми будемо зараз говорити, чи якраз таки Росію є визнаний, от зараз, може, нагадає нам пан Гавриш. Так от, якщо зараз піде визнання хоч одної такої квазіутворення, може піти ціла низка. Прецедент. Тобто треба розуміти, для чого робиться Пашинян, для того, щоб втягти Росію, скажімо так, в захист, ну, як партнера військового, тому що вони ж сказали, що ми не будемо звертатися до ДКБ, тому що Нагорний Карабах не є частиною визнаної Вірменії, як вірменської території, і, в принципі, в ДКБ не входить. Ми зразу звернемося до Росії за військовою допомогою в конфлікті. Туреччина взагалі якби все дуже чітко заявила, кого вона підтримує, чого, і там звучать такі лозунги, що азербайджанці мають право на свою територію повернутися на території, на свою землю, з яких їх вигнали. Тобто, якщо ми дивимося про Нагорний Карабах, там територія то була азербайджанська, а проживає кількісно більше вірмен. Це означає, що якщо туди прийдуть азербайджанці, треба буде посунутися або виїхати вірменам. Ну, тобто, зрозуміло, якого напрямку створюється, в принципі, цей конфлікт і наскільки він може бути, скажімо, дуже сильно кровавим і болючим. І так далі, і так далі, і як буде розвиватися ситуація, тому що Турція, знову ж таки, Путін з Ердоганом, десь вони союзники, як в Сирії, десь вони. Ну, скажімо, можливо, в стадію ворогів геть вони не перейшли, да, але конкуренти в зонах впливу. Ну, при цьому Турція не боїться російські літаки збивати. Не боїться, да. Я б сказала, що Турція вже мало що боїться. Вона не боїться воювати з НАТО, не дивлячись на те, що вони є країною НАТО. Ми бачимо Францію і ми бачимо цей середземноморський в морі конфлікт. Але є ще одне. Річ в тім, що у вирішенні питання Нагорного Карабаху, якраз всі ці країни, включаючи Францію, включаючи там багато країн, Росію, в тому США, Турцію, вони всі є членами ОБСЄ, Мінської групи, до речі, знову ж таки, Мінської групи ОБСЄ, які повинні були б займатися вирішенням цього конфлікту, яких 30 років ніяк не вирішився. Тому я передаю слово співрозмовнику. Я бачу в цьому, що якщо за пару днів гаряча фаза не закінчиться, як це в них зазвичай буває, то це може перерости в повномасштабний конфлікт, який буде тягнути за собою зміну якогось геополітичного поля, і це буде надовго, і на Україну це теж відобразиться. От, до речі, про те, як на Україну відобразиться. Пане Степане, на вашу думку, те,
що навколо Росії утворюється ще кілька так чи інакше гарячих точок. Ми бачимо політичне протистояння в Білорусі. Ми бачимо тепер військове гаряче протистояння в Нагірному Карабасі. Пам'ятаємо про Донбас. Як це вплине на хід мирного врегулювання на Донбасі? Це наші шанси покращує, можливо, через те, що в Росії фокус уяви буде більш фокус уваги буде більш таким розтягнутим, чи навпаки, Росія ще більше зосередиться на Україні? Я б розвинув ваше питання до того, що мова йде про геополітику, яку проводить Турція, розширюючи свій геополітичний вплив не тільки в Сирії, де вона зовсім не дружить з Росією, вони змушені підтримувати певну тактичну лінію, і вона не є тривалою, включаючи також Лівію, де вони суперничають. Але Турція намагається вийти із статусу суто регіонального лідера, і вона претендує на геополітичну позицію. Зараз, коли Путін найбільше ослаб після власне ситуації в Білорусі, революції в Білорусі, і поведінки Лукашенка, яку Москва не може підтримувати, а також отруєння Навального, Путін змушений зайняти досить таку приховану місію. Він намагається не втручатися в цей конфлікт, закликає до переговорів. Між іншим, Алієву він не дзвонив, він дзвонив Пашиняну, чи Пашинян дзвонив Путіну, а з міністром закордонних справ розмовляв Лавров Азербайджану. Тобто мова йде про те, що Путін не знає, що говорити. Турція зараз створює таку дугу напруженості навколо Росії на Південному Кавказі. Це може перерости на Північний Кавказ, де не є стабільним ні Чечня, де є проблеми власне із Південною Осетією і Абхазією, де Грузія також може вести тим чи іншим чином несприятно відносно Росії. Але що відбувається реально і чому для України це вкрай важливо? Реально відбувається те, що Азербайджан довго готувався до цієї війни, і це не конфлікт, це війна. Вона не буде завершена мирними переговорами. Алієв досить невід'ємно сприймає мінські переговори і говорить про те, що вони абсолютно нічого не дали. Немає шансів до якихось створення перегонних площадок. Досить агресивні заяви пролунали і останні дні з боку керівництва і лідерів двох країн. Тому я вважаю, що Україна має взяти урок, що подібні мирні такі трек, який засовується Петром Порошенко і Зеленський, він є неперспективний для вирішення питання відновлення територіальної цілісності. Мова має йти про іншу стратегію, яку Україна має сьогодні знайти для того, щоб протидіяти. Те, що сказав Алієв відносно Нагорного Карабаху, він назвав, що на тій території діють терористичні правила. На відміну цього, Пашинян також звернувся до подібної такої символіки, називаючи дії Азербайджана такими, що не відповідають принципам міжнародного права. І тут питання до Путіна. Саме він зламав цей консенсус світового порядку, зламав міжнародне право. І світові організації, як Рада безпеки ООН, ОБСЄ, практично не працюючи сьогодні органи, ми бачимо це і по Україні, вони є спостерігачами, місія яких ні до чого не призводить. Рада безпеки ООН не зібралася щодо цього конфлікту поки що. Але з моєї точки зору, мова йде про те, що Росія надто слабка, що зараз приймати участь. Не забудемо, що на території Арменії в Гюмрі є велика 102-га російська військова база. І зверніть увагу, що відбувається, коли пані Надія говорила про те, що Нагірний Карабах не є з відповідальністю ОДКБ, це не зовсім так. Оскільки військова машина, 22 тисячі військовослужбовців, 200 танків Нагірного Карабаху і інше, пов'язані, інтегровані в військову систему Арменії. Згідно договору КДБ, ця база зобов'язана давати, перш за все, допомогу з точки зору авіації, іншого, в тому числі планування військового Арменії, в випадку, якщо будуть зачеплені її територіальні інтереси. На цей період часу обстріл ведеться не тільки по території Нагірного Карабаху, але ведеться і по території Арменії. Арменія почала військову мобілізацію
введені комендантська година і так далі. Мова йде про те, що Арменія вмонтована в Нагірний Карабах наскільки глибоко, що КДБ з цього приводу приймати будь-які рішення. Він має сказати, Нагірний Карабах не наша зона відповідальності, а чиєю тоді? Почули, пане Степане, а пані Надія, у вас репліка? Так, дивіться, Степане, я з вами погоджуюся. В принципі, Нагірний Карабах не є територією Вірменії, він все-таки як незалежна республіка, але так, звичайно, постріли будуть досягати території Вірменії. Погоджуюсь, що ОДКБ, ну або Росія, зіграє там свою роль. Але якщо говорити про шлях Азербайджану і по відвоюванню своїх територій, річ в тім, що в Азербайджана 10 мільйонів населення, в Арменії 3. Армія Азербайджана численно дуже сильно перевищує армію Вірменії і Нагірного Карабаху разом взятого. Це до того, якщо хтось із українців говорить про те, що ми зараз от подивимося приклад Азербайджану і типу так само відвоюємо ЛНР-ДЛНР у Росії. То тут співвідношення сил дуже різне. Це якщо брати чисто Вірменія і Азербайджан. Якщо брати до Азербайджана Турцію, а до Вірменії Росію, то треба міряти вже тоді армії Турції і Росії і дивитися, наскільки вони готові втягнутися в цю війну. Бо їм доведеться воювати одне з одним, хоча вони можуть, звичайно, воювати силами Вагнера і ще якимись там, як кажуть, терористичними угрупуваннями. Але якщо говорити про Україну і Росію, то в нас прямий конфлікт і війна саме з Російською Федерацією, тобто країною, яка має численно, яка ядерна держава, перш за все, скажемо, і має, звичайно, численно армію набагато більшу, ніж в Україні. Тому не зовсім варто говорити про те, що не перемовинами можуть бути вирішені конфлікти. Хоча я чудово розумію, що будь-які заморожені конфлікти це все одно рано чи пізно, як то кажуть, очаги розгорання. І ще ніколи оці всі мирні договори, які наполовину виконані або якось не дожаті до кінця, дають якийсь результат позитивний. Єдине, що дає позитивний результат, помітимо, що і ООН теж дуже сильно ослабло, не тільки Росія, а й ООН, в принципі, як світовий правопорядник, да, організація, яка тримає правопорядок, теж ослабла і не виконує свої функції. Чіткий розподіл кордонів дають світові війни і заключені нові міжнародні домовленості. Варто чекати такого, чи не варто чекати зараз? Останнім часом, як то кажуть, світові війни перейшли в гібридний варіант отаких от очагових локальних конфліктів, які світу не дають і спокою, і миру, да, але при цьому якби і немає такої повномасштабної війни. Тому я тут погоджуюся, що Турція претендує вже не тільки на регіонального лідера, а, скажімо так, на очільника чергової якоїсь імперії. І Китай поруч, і Росія не здасться, і США ще досить сильне. Тому мені здається, що от Україні з цієї ситуації, отак от, щоб подивитися і виграти щось, ми від цього нічого не виграємо. Ми просто є полем бою, на жаль, так як само, як і країни Середньої Азії, при будь-якому розкладі, якихось конфліктах світових, будуть просто полем бою. Ну і тут можу зреагувати. Одну секунду так. Буквально я скажу, що Збройні сили мають бути сильні не тому, що вони обов'язково мають кінці воювати, хоча і це не виключено. Це інструмент стримування. І чим сильніші Збройні сили, чим вони більш технологічно і мотивовано забезпечені, тим надійніше можуть бути переговори. У випадку, коли Збройні сили закопані 6 років в окопи, і вони не мають шансів на сучасну військову модернізацію, то я і кажу, що Азербайджан доказує зворотнє. Він за останні 3 роки, витрачаючи на Збройні сили в середньому по 3 мільярди доларів щороку практично, зумів за допомогою Франції, Ізраїлю і України, там числі, поставили йому більше 10 винищувачів МІГ-9, що ви просто знали, МІГ-29, то він зміг створити армію, яка здатна приймати будь-які рішення. Ми самі сказали, що вона вдвічі потужніша по всіх параметрах без виключення. Але мова йде навіть не про це. Мова йде про те, що не питання ядерної держави. Питання в тому числі союзників, якими варто використати. В даному випадку Турція надає максимальну допомогу не тільки підтримкою політичною, але і військовою, і ресурсною в самих різних варіантах. І останнє, розумієте, коли ми говоримо про переговори, то вони завжди виглядають таким чином, що переговірники йдуть з білим прапором. Якщо за ними стоїть потужна армія, то це переговірники. Якщо за ними ніхто не стоїть, то це капітуляція. І в цьому відношенні Україні треба зробити вибір, як вона буде діяти. Почули вас, пане Степане, дякуємо за включення, дякуємо за цікаву розмову, думки, якими поділилися. Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони 2008-2011 років.